Я б хотів навести інші слова посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, де він каже: «Будьте стійкими, хоча вам не вдасться досягти досконалості. І знайте, що найкращим із ваших вчинків є молитва, а оберігати омовіння може лише віруючий». Отже, ми люди, і ми недосконалі. Крім дияволу, який завжди намагається збити нас з цього прямого шляху. І щоб дійти до мети, треба завжди відточувати себе. Як олівець, знаєте, щоб він писав гарно. От так само. Кожен з нас повинен це робити. І чому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, вказав саме на молитву? Чому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, сказав саме на омовіння? А тому, що це є свідчення віри. Це є те, з чого починається віра. Підтвердження віри діями, як казав про це посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, в іншому хадісі. Завіт між ними мається на увазі невіруючими. Це молитва. А омовіння є умовою молитви.